Да. Це бойовий побратим. Побратим. А він згоден був приїхати в Канатов. Уже згоден. Уже згоден. Дальше майор, 58-я бригада в повному складі прибула в місце постійної дислокації. Начальник ешелона подполковник Білоус. Здравствуйте, речі! Вільно. Поздравляю вас з прибуттям постійної дислокації. Хочу обратитися до всіх. Максимум зібрати зараз. Максимум зібраності. Максимум мобілізуватися. Швидко розгрузитися. Майно, личний состав і техніку. Максимально зжаті сроки. Доставити, поставити по містам. Понятно? Сегодня в городе Рюйкенотоп прибыла 58-я бригада, которая дислоцируется, пункт постоянной дислокации назначен в городе Конотопе, прибыла на свое место. Год стояла в зоне проведения антитеррористической операции, закрывала, можно сказать, одно из самых ответственных сказать, отрезков фронта. Это входила Авдеевская промзона, Верхнеторецкая. Всего, в общем, было 30 километров фронта выходило на бригаду. Ну, бригада с задачей справилась, ни шагу назад не отступила. Сейчас получили распоряжение выдвинуться в ППД для проведения боевого сглагоджения и подальше получения задач. Дальше вже буде відео, чим будемо займатися. Ну, ми ту, ви нам можете казати, для чого Конотоп? Це прикриття рубежів Сумської області чи як? Ну, ви ж видите, Конотоп – це стратегічний об'єкт, це железнодорожний узел, це да. Аеродром, це московська траса. Я скажу, по значимості, він навіть чуть-чуть, можна сказати, ну, перевищає там стратегическое значение Дебальцево. То есть я считаю, решение правильно поставить мотопехотную бригаду в Конотопе. Я думаю, она с задачей своей справится. Для міста 58-ма бригада приїзди. Це погано чи гарно? Ну, звичайно, що це дуже добре. В першу чергу, звичайно, для дівчат. Демографічна ситуація в місті однозначно покращиться. Ну, звичайно, плюс це бюджет, колосальні надходження до 30 мільйонів гривень ПДФО. Ну і звичайно, що живуть наші території. Будівництво розпочнеться нового житла. Це дуже добре. Ну і саме найголовніше, це те, що наше місто буде відчувати захист і підтримку з боку військових. Адже ми тут знаходимося фактично на самому кордоні і є беззахисними в військовому плані. Тепер нам боятися нічого, адже у випадку військової агресії покидька Путіна нам буде чим дати і по зубам. Восьме училище, воно вже підготовлено? Територія 8-го ПТУ разом з будівлями готова до зустрічі військовослужбовців. Там закінчуються роботи по підключенню опалення в тих корпусах, де воно було відключено останні кілька років. А також вся територія міста, де будуть розташовані військовослужбовці, проходить зараз повторне очищення від паруси, від трави, від сміття, там десь на окраїнах позалишилося. Ну, фактично ми готові. Готові і чекаємо з нетерпінням військовослужбовців. Ми дуже раді, що сьогодні зайшла перша черга, перший такий етап військовослужбовців. Ми зустрічаємо їх з хлібом сіллю. Вільно, товариші, до вашої уваги. Міський голова, місто Конотоп. Вибачте, ви самі представитесь. Семенікін Артем Юрійович.
діючий офіцер Збройних сил України, звання молодший лейтенант. Перебуваю в складі 92-ї бригади, мобілізований був ще в 2014 році. Зараз відкомандирований наказом начальника Генерального штабу України для виконання обов'язків міського голови міста Конотоп. Ну, дозвольте, дівчата, щоб ви не мерзли. Будь ласка, давайте от пану підполковнику вручимо каравай. Все, щоб ви розуміли, не тільки йому особисто, це вам всім. З великою дякую, з великою шаною до вашої праці, до вашого нелегкого того обов'язку, який ви виконували. І а хто залишиться, буде продовжувати виконувати. Ми безмежно вам вдячні, ми безмежно вам віддаємо всю шану, яку тільки маємо. Ми про вас завжди пам'ятали, пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Всі ті, хто залишається в місті Конотоп, поступово будуть забезпечені. Квартир одразу кажу, поки не обіцяємо, але гуртожитки, нормальні умови для проживання 100%. Але з однією умовою, точніше з двома умовами. Знаєте, Бандера не пив і нам не велів. Це перше. І друге, щоб через 9 місяців у нас наш пологовий будинок, а він найсучасніший по всій Східній Україні. Найсучасніший, був забитий породілями. Якщо не зробите, значить ви не виконали своє бойове завдання, яке вам поставив зараз я, як міський голова. Зрозуміли? Ну все, вітаємо вас. І дуже смачний хліб, і бачите, які красуні, а? А у нас Конотоп всі такі. А казали, тут тільки бабулі, а бачите, які красуні є. Дякуємо вам від всіх особового складу бригади. Сподіваюся на співпрацю, дружбу і, саме головне, взаєморозуміння. Ми зараз, щоб ви розуміли, що є міста різні, є влада різна. Є влада центральна, є влада місцева. У нас немає в місті Конотоп різниці між простою людиною, якимось там владним вельможею. Щоб ви розуміли, зараз повністю весь склад цього виконкому, це близько 200 чоловік, працюють над тим, щоб зачистити територію для вашої військової техніки, для вас особисто. Щоб ви, коли зараз будете заганяти техніку, щоб не мали ні парослі, щоб ви мали зараз тепло в своїх місцях тимчасового розташування, щоб у вас там був порядок, щоб були встановлені вікна. Тобто не просто працівники ЖЕКів, яких зігнали під палкою, а безпосередньо працівники виконкому, всі владні вельможі міста Конотоп над цим працюють, якщо так можна назвати вельможі. Тому що їх не відрізниш, ні погон немає, всі в робі, всі працюють. Так що запрошую вас до міста Конотоп і знайте, що у нас тут всі рівні, але закон, порядок і Україна понад усе. І не забувайте про пологовий будинок. Бригада, внимание! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Тільки правда, зараз не треба ти. Вони не так знають, хто такий Путін. Дякую, не заважаємо вам. Якщо якась потрібна підтримка, допомога, ми постійно розв'язку. Добре? Так, дякую.